Роковини трагедії. 6 років тому окупанти накрили ракетним обстрілом Краматорськ на Донеччині. По житлових кварталах мирного міста бойовики вдарили смерчами. Тоді загинули 17 людей. Сьогодні в місті згадують загиблих. Деталі знає журналістка Олена Грамова. Вона на зв'язку зі студією. Олено, вітаю. Як вшановують пам'ять жертв обстрілу? Вітаю, колеги. Перед тим, як розповісти, де саме, на яких локаціях сьогодні вшановують пам'ять загиблих, а їх дійсно 17, серед них 7 військових та 10 цивільних, 64 людини постраждали, я хочу звернути увагу на те, що ми зараз знаходимося на місці, де саме 10 лютого, 6 років тому, впав один із уламків великокаліберної зброї і залишив в пам'яті, звичайно, ці обстріли. Я хочу зазначити, що саме таких уламків на той час у місті знайшли біля мільйона. Сьогодні вранці мої колеги, колеги нашого телеканалу, були свідками вшанування пам'яті на військовій частині у Краматорську. Адже ще раз нагадаю, що під час обстрілу загинуло 7 військовослужбовців. Вони мали можливість поспілкуватися із військовим капеланом, який, до речі, був свідком тих подій і надавав допомогу людям, які постраждали. Тому зараз прошу пряму мову. Хоч пройшло вже 6 років після тих подій, але забути це жахіття просто неможливо, тому що мені прийшлося реагувати на цей обстріл відразу після нього. Я прибув на місце вже, напевно, 2 години прийшло після обстрілу, десь около 2-ї години. Тим не менше, там було видно жахіття, яке, що приніс той обстріл, його здавати, залишати. Тим не менше, ми вже жили мирним життям, ми вже налаштувалися на мирне життя. І раптом це було направду, як грім серед ясного неба, цей обстріл. Ну, не можна пояснити його людськими якимись або військово-стратегічними якимись законами. Ще кілька хвилин тому ми теж були свідками вшанування пам'яті у сквері Героїв України, це неподалік цього міста. І там теж було знайдено дуже багато уламків. До речі, під час обстрілу Краматорська, коли ще він був, звичайно, у лапах наших ворогів, тоді теж там відбувалось дуже багато трагічних подій, було знайдено дуже багато уламків. Ми знаходились на цьому місці, до речі, мали можливість поспілкуватися із людьми, які були свідками того дня. Я саме теж була свідком цих подій 6 років тому, 10 лютого. І хочу зазначити, що на той час, маючи тут дуже багато військових і військових частин, люди вважали, що це були якісь навчання. Вони навіть одразу не розуміли, що відбувається. Але потім всі бачили дуже багато швидких допомог автомобілів, що тих допомог, і тому зрозуміло, що відбулося щось дуже страшне. Ми мали можливість поспілкуватися з одним із свідків цих подій 6 років тому і міським головою, який, до речі, говорив про встановлення меморіальної дошки та пам'ятної відзнаки тих часів і загиблих під час цього обстрілу. Тому прошу пряму мову. Але десь 12-11:30 ми зрозуміли, що щось відбувається жахливе. Коли ми були на критому ринку, то ми почули вже такі взриви, і ми не розуміли, що це взагалі. Будемо обговорювати це з громадськістю, щоб меморіал з'явився вже в серпні чи в жовтні. Я вважаю, що ми встигнемо. Меморіал буде десь тут, це буде вирішуватися ще. Колеги, це дуже важкий день для Краматорська, дуже важкі спогади, адже на той час, вже 6 років, як Краматорськ був звільнений після окупації, і тому люди вважали, що вони вже мають можливість жити звичайним мирним життям. Але це відбулося. Нагадаю, що під час обстрілів у півдні 10 лютого, 6 років тому, загинуло 17 людей, 10 цивільних, 7 військовослужбовців. 64 людини були поранені. Студія. Олено, дякую. Дуже хочеться, щоб у нашій країні більше не повторювалися такі події. Це була Олена Грамова. Вона розповідала, як у Краматорську на Донеччині вшановують жертв ракетного обстрілу.